Ну, давайте я скажу, а там ви самі вирішите, чи це... Це доволі специфічна розробка. Зустрічі. Класно, коли кожен член команди професійно зростає. Юра, ти був ведучим на цих, на корпоративах? Ніколи. Який можна складати як конструктор Лего. Ну, конструктор Лего, я думаю, всі зацінять. Ми взагалі юніт-тести пишемо? Та пишемо інколи. А ви, у вас, хлопці, там потім плани якісь є на вечір? Це я вмію, так. Єй! Привіт, це відео про те, як влаштований український рейд-хейлінг сервіс Oklon і напрямок Finance. Мене звати Павло Приходько, та моя зона відповідальності є люди та процеси. Я слідкую за тим, щоб команда працювала ефективно, розробники були задоволені, команда не вигорала, і ми доставляли наші продукти в терміни, які від нас хоче бізнес. Також я займаюся плануванням та постійним поліпшенням процесів. Мене звати Юрій Шаталінський. Мій фокус на менеджменті команди Finance та на стратегії розвитку наших сервісів. Мене звати Олександр Колесніков. Я відповідальний за прийняття технічних рішень, щоб втілювати бізнес-ідеї, щоб все працювало швидко і стабільно. Finance – це суто бекендова команда. У нас майже немає взаємодії з фронтендом, тож це доволі специфічна розробка. Бо ми розробляємо API, споживачами яких є інші команди нашого сервісу. Ще одна особливість роботи в нашій команді полягає в тому, що ми доволі динамічні. Компанія зараз виходить на нові ринки, і через цю експансію наша команда має додати багато інтеграцій платіжних систем, без яких неможливо іншим командам почати розробку своїх фіч. Потік фінансових даних йде безперервно. Виходячи з цього, сервіс є дуже навантажений, мільйони реквестів щоденно ми обробляємо запитами до фінансових компаній і наших внутрішніх сервісів. Для розробників, які не працювали в фінансових командах великих компаніях, може здаватись, що бізнес-логіка фінансів доволі тривіальна. Ти просто підключив платіжну інтеграцію і на цьому все. Насправді в Oklon-і це не так, бо є багато неординарної складної бізнес-логіки, пов'язаною з фінансовою верифікацією, віртуальними балансами, боргами та іншим. Усі наші продукти, якими займається команда, несуть користь і користувачам, і бізнесу. Їх також використовують інші команди Oklon. Наприклад, сервіс Payments. Головна його функція – це взаємодія з платіжними провайдерами. Після того, як райдер здійснив поїздку, ми повинні списати з нього кошти. Тобто ми йдемо в платіжний провайдер і списуємо кошти з картки райдера. А коли замовлення виконано, ми зараховуємо кошти водію. Ми ведемо облік віртуальних балансів, накопичуємо дані про списання з райдера та зарахування драйверу. І на основі цих даних будуємо фінансову звітність. Також ми створили сервіс промокампаній. Ми його постійно розвиваємо і вдосконалюємо. Цей інструмент використовує команда маркетингу для налаштування та запуску промокампанії для райдерів. Те ж саме стосується сервісу для бонусування драйверів. Ми відповідаємо за взаємодію з третіми особами, платіжними системами, банками, нашими користувачами. Якщо в них виникають якісь проблеми, зв'язані з платіжними сервісами, то ми допомагаємо продакт-саппорту та іншим командам ці проблеми вирішувати. До складу нашої команди входить продакт-оунер, бізнес-аналітик, інженіринг-менеджер, технічний лід, розробники та тестувальники. Ми бекенд-команда. Наші сервіси написані на мові програмування C-Sharp. Відповідно, вони працюють на платформі .NET останніх версій. Також ми використовуємо Kafka, Postgres, Rabbit. Хостимося ми в AWS. Сервіси працюють в Kubernetes. Для візуалізації метрик і перегляду логів ми використовуємо Grafana, Prometheus і Oki. Так як ми працюємо з фінансами, то для нас дуже важливе тестування. Окрім стандартних юніт-тестів, якими покриваємо важливу бізнес-логіку, в процесі тестування приймають участь і quality assurance інженери, які розробляють тест-дизайн та пишуть тест-кейси, по яким вже розробники будуть писати автоматизацію. Щоб відстежувати ефективність, ми дивимося на канбан-метрики нашої команди, наскільки швидко ми випускаємо задачі, який в нас time-to-market, який в нас lead time, flow efficiency, наскільки ефективно задачі проходять від розробки до випуску в продакшн. Також ми слідкуємо за кількістю інцидентів в продакшені та тим, наскільки ми відповідаємо нашим внутрішнім SLA. Наша команда встигає розробляти технічні покращення, слідкує за кодом і вчасно робить рефакторинг. Нещодавно нам вдалося розробити новий API, який дозволяє формувати різні бізнес-флоу для кожної продуктової команди окремо. Тобто це такі невеликі блоки, які можна складати як конструктор Лего. Основний виклик для нашої команди – це вихід на нові ринки. Ми робимо інтеграції з новими платіжними системами, і наша мета – зробити це якісно, бо йдеться про гроші. Також
зробити це якісно, бо йдеться про велике навантаження. І це виклик для кожного розробника і для команди в цілому. Для нас є дуже важливим вміння працювати в команді, пояснити складний тезис простими словами. Класно, коли кожен член команди професійно зростає, і ми як команда підвищуємо свій рівень.